Вокруг вы видите темно-синий квадрат, так? Угу. А потом граница зелененькая, то есть то, що не утеплене. Провідний інженер Херсонської енергосервісної компанії Леонід Іванович показує, наскільки ефективним є утеплення фасаду. Його тепловізор дуже швидко ідентифікує місця найбільшої втрати тепла, так звані мости холоду. Стіна синім, тобто вона холодна. Далі полоска зеленого, це тепла, це потеря, де примикає окно к откосу. Потім йде сама рама і вже стекло. Теплое тоже. Надо откос утеплить пенопластом. Этого будет достаточно. Аби золоте опалення не гріло вулицю, члени ОСББ Говардський і вирішили звернутись до ХЕСКО. Люди впевнені, що незалежна діагностика будівель та правильно розроблений план утеплення дасть змогу більш ефективно використовувати власні кошти. У нас у СМД Говардський це 19 домов в районі. В основному требують всі утеплення, тому що без утеплення дома достатньо прохладно, навіть з отопленням. Вот. І хочемо к этому подойти комплексно, не так, щоб латками це все утеплять. Наразі в ОСББ вже підготували технічну документацію. Далі спеціалісти ХЕСКО мають розпочати енергоаудит. Весною будуть перевіряти втрати тепла 19 багатоповерхівок об'єднання. Дома різної серії, різної конструкції, тобто буде складніше, ніж в вторичному, тому що вторичні на вторичному мікрорайоні типові всі дома, да? Тобто один дом нарисували, є такі ж типові. Вот. І так тих, хто вже поутеплявся, это будет немножко сложнее, потому что по технологиям это утепление не проходит. Даже вот недавно приняли новые ДБНы, в основном утепляются пятерка, десятка пенопласт, а вот по программе энергоэффективности там около 20 требуется утепление. Вот. Но будем разговаривать, как-то убеждать людей, что это лучше для них и для всего дома. Повна термомодернізація житлового багатоквартирного будинку, якщо мешканці проведуть її за свої гроші, повністю окупиться за 5-7 років. Та у людей є шанс зекономити. Цього року в Україні запрацює фонд енергоефективності. Фінансову підтримку надають країни Європейського Союзу та Міжнародна корпорація Світового банку. ХЕСКО планує привлекати програми. Зараз фонд енергоефективності створюється. Поэтому вот планируем делать энергоаудит, сертификацию домов и добиваться их утепления. Донорські кошти підуть на компенсацію витрат за комплексне утеплення. Відшкодувати можуть від 40 до 70%. Та за яких умов це можливо, детально розповідає директор ХЕСКО Лариса Леонова. Основним условием для того, щоб можна було взяти грант, тобто взяти допомогу з цього фонду, є енергоаудит, є проект на энергоэффективное мероприятие, является экспертиза, авторский технический надзор. То есть для того, чтобы европейцы и наша держава могла эти деньги контролировать, необходимо выполнить вот такой пакет, который является новым для наших ОСББ. Спеціалісти профільних компаній видаватимуть сертифікат з інформацією про споживання енергоресурсів будинком та із рекомендаціями для підвищення його ефективності. Каждый энергоаудит, выполненный сертифицированным исполнителем, обязательно в электронной форме передается контролирующему органу. Отмечается на сайте, таким образом выборочно ведется контроль. Тож, якщо ви дійсно розраховуєте на компенсацію витрат на утеплення будинку, сертифікований енергоаудит потрібен. Крім очевидного потепління в квартирах і зменшення витрат на комуналку, це наблизить нас до Європи. Сьогодні в багатьох країнах ЄС процедура енергоаудиту є обов'язковою для отримання енергетичного паспорта будівлі, документи, який містить проєктні дані з теплозахисту будівлі, відомості про її фактичне енергоспоживання і служить підтвердженням відповідності енергоефективності об'єкта діючим нормам. Необхідність паспортизації передбачена відповідною директивою.